Україна переживає один з найскладніших моментів у своїй історії. Наша країна опинилась віч на віч над вічним ворогом, який протягом століть зазіхає на нашу волю та незалежність. Ми, представники фанатських рухів України, вже зайняли свої місця у рядах оборонців України. Вже не вперше вітчизняні ультра зможуть зіграти вирішальну роль у долі нашої держави. Закликаємо всіх українських фанатів, які все ще не долучилися до спільної справи, якомога швидше стати долом оборони батьківщини у цей вирішальний момент. Вступайте до лав ЗСУ, батальйонів територіальної оборони, або ж підтримуйте наше військо волонтерською допомогою. Якщо не зробити це зараз, ворог неодмінно прийде до вас. Лише згуртовано ми переможемо російську погань. Слава нації! Смерть ворогам!